Справді, якщо ми вже повернулися до Порошенка, казати, що от Порошенко молодець, а Зеленський все зіпсував, ну, Порошенко за 5 років не зміг реформувати судову систему. Я вважаю все-таки, що не в олігархаті проблема, хоча а в судовій були системі. Хоча коли б була справедлива судова система, ці олігархи би виконували закон. А сьогодні вони керують судовою системою, керують в тому числі і Конституційним судом, і підставляють таким чином будь-якого президента. Що Порошенка підставляли, що зараз Зеленського підставляють через свої вплив на судову систему. Почитайте, послухайте Веніславського, як він на 180 градусів міняє свою позицію, це представник президента в Конституційному суді, зрозумієте, що там договорняк не підставляють. Просте маленьке питання. Ви от так дуже порівнюєте, просто згадайте два факти. Факт перший, те, що я казав, ситуація по кожному олігарху окремо, абсолютно, вона абсолютно відмінна. Вони зараз взяли владу в країні в свої руки. І момент другий. Ніхто в Україні, ніколи, жоден президент не мав одноосібної влади, так, монобільшості, моноуряду, всього. Ви Порошенко, згадайте, ви згадали Порошенко, дуже правильно. Порошенко ви дуже правильно згадали про судову систему. Дуже правильно. Прекрасно згадали. І я з вами абсолютно згоден. Тільки я пригадую, як в тій Верховній Раді попередній всі ті, хто повиходили з коаліції, коли коаліція мала перевагу, навіть Зеленський на цьому грав, що там не було ніби коаліції, як вони обірвали на рік з гаком, рік і 4 місяці, затягнули зміни до Конституції по судовій реформі. Згадайте, хто натиснув і протиснув, що спочатку Верховний суд, потім будемо йти. Як це буквально? На 3 роки затягнули майже. Дуже 10 секунд. Показати, що Порошенко не мав влади, при тому, що він, поправши всі закони, призначив свого кума генеральним прокурором, ну це просто нонсенс. Він робив з Верховною Радою все, що хотів тоді, коли йому було потрібно. Це був 100% генеральний прокурор, який робив за Зеленського. Геннадій Вікторович, скажіть мені.